На третій день Великодня традиційно відбувається вшанування воїнів УПА в урочищі Гурбища на Здолбунівщині. Високопреосвященіший Іларіон, архієпископ Рівненський і Острозький, відслужив божественну літургію, а також панахиду за загиблими у Гурбинському бою, що відбувся 71 рік тому, та в зоні АТО. Присутні поклали квіти та гірлянди до пантеону слави героїв, могили УПА та пам'ятники дітям, що загинули в Гурбах. Полеглим за незалежність віддали шану хвилиною мовчання, повідомляє прес-служба ОДА. Нагадаємо, бій між військами НКВС СССР і силами УПА, що відбувся з 21 по 25 квітня 1944 року біля урочища Гурби, закінчився тактичною перемогою радянських військ та виходом з оточення українських повстанців. Після бою переможці спалили навколишні села, а жителів вивезли. Кількість загиблих військових і цивільних осіб точно не встановлена і сьогодні. Голова Рівненської ОДА Віталій Чугунніков вручив почесні грамоти ветеранам УПА Андрію Грині, Миколі Качановському та Василю Кирилюку. Нагороди отримали й сучасні борці за незалежність учасники АТО, зокрема Сергій Квачун, Дмитро Левчик, Тарас Олійник та Максим Тимошенко. Адже баталії 44-го року можна порівняти з сучасними подіями, які відбуваються на сході України. Безсумнівно, що історичні паралелі завжди, мабуть, доцільні, і в цьому випадку, Гурбів, вони навіть і прикметні, і показові. Ну, своєрідний котел. Ось навіть за термінологією, в які потрапили на Гурбах близько 5 тисяч вояків УПА, частина з яких не була озброєна. Так само погано була озброєна, мабуть, і не одна частина військово-українська на сході. Чим не Іловайськ і чи там Дебальцево. Після офіційних заходів розпочався фестиваль реквієм патріотичної пісні «Герої Гурб». За участю хору «Анафора» Рівненської єпархії Української православної церкви, рок-гурту «Тінь сонця» та інших колективів. Також усі охочі ласували справжнім повстанським кулішем. Зоряна Жильчук у ритмі подій.